що під руки брати відводить хлопців. Значить, ну, чому приватні особи заблокували вхід до сесійної зали? Запрошую. А хто? Так, а ви ж маєте розблокувати вхід. Ви для чого тут взагалі? У вас там стоїть ціла толпа. Ви для чого тут взагалі? Для чого ви тут знаходитесь? Для забезпечення охорони громадського порядку. Порядок порушений, заблокований вхід до сесійної зали. Чому ви не вмішуєтесь? Є прес-служба, будь ласка. При чому тут прес-служба? Ви представники міліції.